І наразі ми переходимо вже до останньої на сьогодні теми. Будемо говорити про новий український джаз. І зараз ми до вашої уваги хочемо представити фрагмент з виступу колективу Ігоря Закуса. Він з'явиться в нашій студії якраз під час перегляду цього шматочка. Ми хочемо вам представити фрагмент виступу його колективу на фестивалі «Джаз-коло». Важливо про триває в ефірі Чорноморської ТРК, і ми вітаємо нашого нового гостя. Це Ігор Закус, джазовий музикант, композитор і викладач. І щойно ми бачили фрагмент виступу вашого колективу на фестивалі «Джаз-коло», організатором якого, власне, ви і є. Вже досить багато років фестиваль «Джаз-коло» проходить в Україні і збирає, до речі, скільки публіки. Добрий день. Цей фестиваль вже існує. Це така серія концертів, можна точніше сказати. 10 років. Ми в лютому цього року ми святкували свій ювілей. І публіка ходить різна, різна за смаками, різна за кількістю. Зали бувають у нас різні теж, але останніх 3 роки ми вже прописалися в Палаці Україна в Малому залі. Це дуже гарна площадка. Дуже престижна і дуже гарна за акустикою. І, власне, вона є камерна, така, якою ми потребуємо. Як змінюється фестиваль з року в рік? Ви ж, напевно, пам'ятаєте, як це проходило вперше. І звичайно, наскільки змінився фестиваль на сьогоднішній день? Щодо наповнення, щодо самого звучання музики, щодо учасників, розкажіть більше. Ну, ми ростемо 10 років для любого проєкту. Це немалий термін, і за цей час, якщо проєкт вижив, то, звичайно, він розвивається далі. Тому що перша стадія – це таке випробування. Ми пробували, ми не знали, що до кінця, як воно буде, як воно піде. Були різні часи і нелегкі, і зараз вони легкими, напевно, не назву їх. Але були перерви. Але за цей час зроблено дуже багато різної музики, української, власне, української імпровізаційної музики. Тому що ідея цього проєкту була розвивати, підтримувати, показувати українську імпровізаційну музику. Вона дуже різна, у нас багато музикантів. І за тих 10 років вже, напевно, ну, як мінімум, 2 нових покоління музикантів з'явилося. Я просто маю можливість спостерігати за цим, оскільки я її викладаю. І зараз в проєкті так само приймає участь молодь наша.
ми разом граємо, разом спілкуємося на сцені, музика міняється, міняються люди, змінюються музиканти, і я в тому числі, ми ростемо, розвиваємось, тому це все можна спостерігати і на самому проєкті, тому що перші концерти, вони були, може, дещо трошки скромніші. І за кількістю глядачів також? Ні, до речі, за кількістю глядачів у нас перші концерти, самий перший концерт відбувся в Києво-Могилянській академії, він був таким пробним, а потім ми робили концерти в Українському домі. Завдяки Роману Недзельському ми отримували цей зал і робили там концерти, там коло 500 місць, і зали були, частенько були зали повні. Не можу сказати, що кожен концерт, але для джазового концерту це великий зал. І ми мудрялися їх заповнювати, це все знімали, записували, видавали DVD, CD. Перший сезон такий він у нас тривав десь півтора року, ми випустили, здається, 15 DVD і 16 CD-дисків в лаві от з цих концертів. Це все транслювалося і в інтернеті, і по телебаченню, і на радіо в тому числі, і так само зараз. Тільки зараз, можливо, вже краща площадка, кращі зйомки, знову ж таки, музиканти краще постійно. Кращі технології, гарний звук, гарні технічні можливості. От Палац Україна нам це надає, знову ж таки, Роман Недзельський. Я вдячний вже вдруге за це. Його згадуємо. Так. На минулому тижні він був гостем нашої студії. Так, він є директором Палацу Україна, і приємно, що він музикант, ми разом колись починали грати, він слухає цю музику, знає і любить, і він зі своєї сторони, наскільки йому дозволяють можливості, дає промоцію і цьому проєкту, і взагалі джазовій музиці, яка є в Україні. Тому... Ви згадали про таку термінологію, як імпровізаційна музика. Так. Імпровізаційна означає джазова, чи імпровізаційна музика – це ширше поняття, аніж джазова музика? Ну, зараз сучасний джаз. Можна сказати, що це значно ширші рамки, ніж той джаз, яким ми називали його там 10-20 років тому. Є основний стиль, так званий мейнстрім, є різні підстилі в джазовій музиці. А вже зараз сьогоднішній сучасний джаз, він же включає в себе дуже багато різних інших музик. І класичну музику, і рок-музику, і інші музики, і народну, звичайно, в першу чергу. Тому, напевно, сьогодні можна сучасний джаз і назвати і як імпровізаційна музика, і як джазова музика. Від назви мало що змінюється. Це така культура музична, яка має найбільші, найширші рамки. Вона більше дозволяє, але вона і більше вимагає. Тому що в цій музиці лежить в основі імпровізація. Імпровізація – це вміння творити сходу в дану секунду, по-різному, цікаво. І це зобов'язує, тому що вчитися імпровізації треба не один і не два роки. І треба знати дуже багато різних моментів, які, можливо, не вивчаються в класичній музиці, чи в народній, чи в інших. Серед низки музичних творів, як вирізнити саме український джаз? За якими мотивами? Можливо, за звучанням, можливо, за виконанням, за манерою? От як зрозуміти, ну, що лунає український джаз? Ви самі джаз? Відповіли на це питання. Український джаз, він повинен в собі нести якісь певні українські мотиви, не обов'язково коломийки, як тільки що ми слухали. Ну, щойно ми почули, чому ти не прийшов? Це не мусить бути якась українська обов'язкова пісня чи мелодія, але в нашій культурі, як і в кожній культурі іншій, є певний менталітет, є певні характерні риси, є певні тенденції, є певне лице. І якщо музиканти, джазові музиканти переймаються тими речами, якщо вони знають свою культуру і через себе це все пропускають, тоді обов'язково в їхніх інтонаціях буде впізнаватися якісь певні характерні риси. Як це можна відзначити в інших країнах, в скандинавських країнах? Їхній менталітет, їхня та сама народна музика, вона має певний колорит, і це все можна відчути в їхній музиці. То, як вони грають, то, як вони розмовляють в кінці кінців, то, як вони спілкуються, то, як вони думають, це все відображається в музиці. Атмосфера. Музика – це така широка дуже субстанція, в якій люди висловлюються. Це є універсальна мова, яку знають всі, не треба вчити букви, слова, треба вчити ноти, і треба мати фантазію, вміння слухати і вміння розмовляти мовою музики. Так от, кожна країна привносить
в цю культуру свої якісь характерні моменти. І тому на сьогоднішній день я вже сказав, що джаз – це дуже таке широке явище. Це той джаз, який народився в Америці, він залишився. Він існує на сьогоднішній день, але в певний момент музиканти в усьому світі перейняли цю культуру і почали привносити в неї свої тенденції. Тому на сьогоднішній день це дуже широка, дуже такий обширний пласт музичний, який треба вивчати, знати. І кожен народ, він, звичайно, що привносить туди своє, тому український джаз, він, напевно, зараз в стані якогось певного формування, він своє лице тільки набуває, воно вимальовується. Наскільки динамічно це відбувається? Ну, не так динамічно, як би хотілося, можливо, мені, але я не можу сказати, що це стоїть на місці, тому що все розвивається в нашій країні зараз дуже бурхливими темпами. Довго був якийсь певний застій. Музика, вона так само залежить від економіки, від того, як живуть люди, від того, як думають люди. Від тому, суспільства, що це все взаємозв'язано, звичайно. Воно не існує само по собі окремо. Наскільки український джаз є відомим за кордоном? Далеко не настільки, наскільки нам з вами би хотілося. Це не тому, що він не заслуговує, це не тому, що він недосконалий. Це все економічні фактори. Це тому, що ми мало їздимо за кордон, це тому, що ми мали такої можливості раніше, це тому, що зараз тільки така можливість з'являється. І от в цьому сезоні, в цьому році ми запланували на проєкт Jazz Colo 5 великих концертів, і це будуть такі міжнародні проєкти. Один же з них відбувся. Я запрошував відомих польських музикантів Марика Наперковського і Павла Добровольського. Це справді відомі в Європі і особливо в Польщі музиканти. Ми з ними грали спільну програму. Юрій Середін, наш піаніст український, який жив, навчався в Берліні, зараз він тут. Так само я приймав цьому участь. І от таке спілкування з музикантами з інших країн, з іншими традиціями, з іншою, можливо, дещо культурою, воно якраз і наших музикантів трошечки підштовхує до того, щоб їх більше знали, їх більше поважали і там, і тут. А чи збільшується кількість авторів такої джазової музики, виконавців джазової музики в Україні? Звичайно. Звичайно, я працюю в двох вузах, в Університеті культури і в Інституті музики Глієра. Я дуже маю гарну можливість за цим спостерігати, тому що і там з'являються цікаві студенти, які вчаться тут, потім вони йдуть вчитися в Берлін, в Австрію, в інші країни, в Польщу. І звідти приїжджають вже дещо інакшими, з іншим світоглядом, і слава Богу, тим більше. Але повертаються до України? Повертаються. Хтось повертається періодично, хтось назовсім. Це вже як в кого доля складеться, тому що там теж не солодко, і там не дають тобі відразу. Там манна з неба не падає, там теж важко виживати. Але це вже індивідуально в кожного. Але все ж таки ті музиканти, які їдуть туди вчитися, чи жити, чи залишаються, чи приїжджають, вони ще в більшій мірі відчувають себе українцями, і вони ще більше чомусь там переймаються культурою, власне, своєю культурою, можливо, ніж ми. І слава Богу. І це дуже цінується, в першу чергу, за кордоном. Твоя індивідуальність, твоя ментальність, твоя культура, якщо ти можеш її представити, це дуже, дуже цікаво там. У нас ще є такі дані, що 27 жовтня відбудеться ваш концерт під назвою «Коломийки», і ви наразі можете розповісти нашим глядачам, якою буде програма концерту і що в ній буде цікаво, чим будете дивувати. 27 жовтня в Палаці України в Малому залі буде Аліна Бжезінська, наша арфістка, яка живе в Лондоні. Там під неї спеціально консерваторії лондонській, Королівській консерваторії відкрили клас джазової арфи. Вона приїжджає сюди, Роман Недзельський організовує цей концерт. Я, як запрошений музикант, буду приймати в ньому участь, так само разом з Сергієм Табунщиком. А от 5 грудня у нас буде наступний концерт «Jazz Colo», другий. Це теж буде міжнародний проєкт, де будуть цікаві музиканти з Польщі, з Австрії і так само з України. Оце міжнародний проєкт, який, я маю надію, буде показаний в Києві і може буде мати ще
інше життя. А, до речі, в Києві лише ви особисто проводите такі концерти? Чи все ж таки в інших містах України ні, є ваша публіка? Довгий час, ми вже скільки років, 5, напевно, а може більше, ми ці програми возимо і в Одесу, у Львів, в Кривий Ріг, в інші міста. Так само я мав можливість в травні цього року з своїм сольним проєктом поїхати до Польщі на міжнародний басовий фестиваль, де були басисти і контрабасисти з різних країн, з Америки, з Франції, з Польщі. Дуже такі поважні музиканти, і приємно, що Україна там теж була представлена, і тим більше приємно, що нам вдалося виступити дуже гарно. З комерційної точки зору, чи можна забезпечити себе, свою родину, виконуючи лише джазову музику? Можна. Питання тільки як. Я не жаліюся, я вже виживаю роки 3-4 без Віагри. Це мається на увазі гурт. Гурт Віагра, в якому я працював 7 років, і перед тим я років 15 працював в поп-індустрії. Я дуже добре знаю, як ця сфера працює. Звичайно, джазова музика – це значно менша аудиторія, це значно менші можливості і фінансові, і інші, але це можливість займатися улюбленою справою. І, в принципі, виживати можна. Я не жаліюся і нормально себе почуваю, слава Богу. І наразі займаєтеся лише джазовими проектами, фестивалем і лише цією індустрією. Я викладаю, я роблю проекти, я граю з різними музикантами інші проекти, мене запрошують в якісь інші. В джазових музикантів це все відбувається дещо по-іншому. Це таке надзвичайно насичене життя, коли приходиться сьогодні тобі концерт один грати з одним виконавцем, завтра це зовсім інша музика, післязавтра тобі дають ноти, і треба терміново все зробити і підготуватися до наступного концерту. Тобто це надзвичайно насичене життя, але воно ставить дуже високу планку. Но зато, коли тобі вдається, якісну планку, коли тобі це вдається, ти почуваєш себе дуже комфортно. Дякуємо. Ми бажаємо вам лише таких відчуттів. Бажаємо вам аншлагів. Ігор Закус, джазовий музикант, композитор і викладач, був гостем нашої студії. А зараз ми подивимо ще один уривочок з ваших виступів. Змінився протест від Верховної Ради України, вибори до об'єднаних територіальних громад та новий український джаз. Такі теми ми встигли сьогодні обговорити з нашими гостями. Завтра буде не менш цікаво. Побачимось о 16:00 у програмі «Важливо про». До зустрічі!